Прывітанне, з вами Міхась, бжы-бжы смарт-пасека на каленкі. Значыць, у самым разгары першы агляд пасля засялення пчол. Я сёння раблю агляд, дадаю рамкі з вашчынай. Вось у некаторыя сем'і па две, вось такое. І праглядаю, ці ёсць засеў на рамках, менавіта новых рамках. Вось, і што тут яшчэ? Зараз вы паглядзіце, як гэта ўсё адбываецца. Значыць, так. Ось мы отжимаем пулик. А сегодня оператор Ольга, моя сестра. Значит, что у нас есть? У нас есть баночки, бачите. Ось яны пустые. Зараз я попрошу их у Ольги заполнить, а это трошки позднее. Так, так ставим. Это я ось пенопластирольный линий отжимаю. Что мы бачим? Бачите, вельми компактно складена сім'я, уже нема месца, где быть ёй. Ось ми зараз їх трохи пошугаємо. І так само додадим уліток. Додаємо уліток трохи. Ну, їх реально місця вже мало. Треба їх трохи ось так. Все, гэта ми зробили. Так, бачите, димар я кладу копьем не вельми хутко. Ну ось, що у нас є? Бачите, трошки тут пчелок. Хоп-хоп. Так. І зараз я проглядаю крайні рамки. Крайні рамки я поставив минулий раз, вони були тільки з вашчиною. Ось, і ми поглядимо, що з пчолами на їх побудували. Ну ось, глядимо першу рамку, вона тяжковата, пчоли почали сюди щось збирати. Ось так. Ну, бачно, що тут вони відтягнули вашчину. Поворачуємо, глядимо тут. Тут вони, бачите, навіть наприск є. Наприск такі молоді. Нектар. Ну ось і знизу, бачно, матка почала класти яйки. Тому эту рамочку ми зараз поставимо усередину. Ми її смістимо ось сюди. Глядите, як це відбувається. Я хоп роблю. Хоп. Трошки підтягую. Все, ніхто не розбирає. Ось тут вельми тяжка кормова рамка відчувається. Ось це, що я зараз веду руками. А ось це я акуратненько виймаю і переставляю сюди. Все, таким чином у меня есть. Далее, далее я вставляю одну рамку с вашчиной сюда. Так. И плотненько их тут аккуратненько подставляю. Сподіваюся, я там не шматок раздавил. Вот, бачите, у нас есть новая рамка, старая рамка, новая рамка. И потиху буду зараз підтягувати це все сюди. І ти на мене погляди трошки, бачиш, що таке. Сподіваюся, вони тут ніяк пролезуть. Ось. Тут я покидаю промежек, одно слово. Это рамочки я оттягиваю сюди плавно. І ось піднімаю так само ту, що вони відбудовували ось з понеділка. Це амаль тиждень. Глядимо. Ну ось тут бачно, що вони все відтягнули. О, ми бачимо, що навіть некий язик почав відтягнутися, да? І він нам, щиро кажучи, не потрібен, цей язик. І ми що робимо? Ми акуратно його кладе матка яйки. Так, есть все. Нашел, все хорошо. Мы ставим, бачите, всередину рамку. Ось такое. После это притискаем и додаем новую. Ось так. Мы додали новую рамочку. Так. И после закрываем подзадаем. Что далее? Далее все просто. Такая штука. И з гэтаму вуліку мы яшчэ вернемся. Ну, ось так, значыць, так адбываецца
праверка вулей, пашырэнне гнезда. Ось калі мы пашырым да 10 рамак, пачнецца іншы движ, это збор таварнага мёда, гэта мёд, які можна чалавек сабе забіраць, і ўсё астатняе не чапаецца, гэта для пчол. Все, з вами быў Міхась, хлопец на сёння, давай выключай.